Вітаю в ефірі науково-просвітницька програма «Антиномія». Протягом довгого періоду жінкам відводилась одна роль – зберігати домашнє вогнище, народжувати та виховувати дітей. Але в сучасному світі жінка не лише дружина та мама, а й особистість зі своїми потребами, бажанням, реалізацією та власною думкою. Добре це чи погано – одвічна тема і у кожного власна думка. Тож сьогодні справедливо випуск програми присвячений жінкам та їхній ролі у сучасному суспільстві. А допоможе нам експертка програми, голова правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє», керівниця проєкту просування участі жінок у політиці та протидія гендерним стереотипам Тамара Огородова. Вітаю вас, Тамара Миколаївна. Доброго дня. Перш ніж розпочати нашу розмову, пропоную переглянути сюжет. Огородова Тамара Миколаївна, керівник проєкту просування участі жінок у політиці та протидія гендерним стереотипам. Закінчила Дніпропетровський державний університет за спеціальністю фінанси. Упродовж 14 років є головою правління Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». Займаючи посаду заступника голови Орджонікідзевської районної адміністрації Запорізької міської ради, координувала роботу служби у справах дітей, управління праці та соціального захисту, районного відділення Центру соціальних служб сім'ї, відділу освіти. Організовувала та очолювала роботу комісій – захисту прав дітей за призначенням соціальних виплат щодо соціального супроводу сімей, які потрапили в кризову ситуацію. Під час роботи в управлінні займалась розробкою та затвердженням соціальних програм. Має досвід впровадження нових форм роботи з громадськими організаціями та благодійними фондами, залучення громадських організацій та благодійних фондів до співпраці з місцевою владою при наданні соціальних послуг. Займається активною громадською діяльністю. З 1998 року керівник Запорізького міського руху «Наше місто – наш дім». На рахунку Тамари Миколаївни велика кількість тренінгів, лекцій та почесних нагород. Тамара Миколаївна, історично так склалося, що в суспільстві визначена головна роль жінки – це роль матері, дружини. Чи є це гендерним стереотипом таке визначення? Я дуже дякую за таке питання і хотіла б, щоб ми з вами трошки заглянули в історію. Якщо ми подивимось рівень, коли тільки-тільки почали формуватись такі родоплемінні відносини, жінка була дуже цінним членом суспільства, тому що вона могла народжувати дітей. Її функція – народжувати воїнів, народжувати чоловіків, народжувати жінок – це була основна функція жінки. І тому, коли чоловіки йшли на війну, чи йшли там на здобуття якогось, скажімо так, продуктів харчування, тоді, як ми кажемо, мамонта забити, це була дуже ризикована охота. І жінка залишалась в печері, тому що жінка повинна була, якщо на охоті загинули чоловіки, жінка повинна була відновлювати, вона повинна була народжувати чоловіків. Якщо загинула жінка, то чоловіки не мали цю функцію, не мали можливості збільшувати отой род чи оті племена, які об'єднались. І тому роль жінки була чітко визначена. Вона повинна була залишатись в печері, але в печері були діти, були люди, які були понівечені на тих же охотах, на тих же війнах, були похилого віку, хворі. І тому жінки завжди піклувались про них. І це ось така її роль, така модель для неї, вона була ще в продавні часи. Потім суспільство почало розвиватись, але жінка майже до 20-го віку була закрита в рамках сім'ї. І в рамках сім'ї вона виконувала ту ж роль. Вона доглядала дітей, вона виховувала дітей, вона народжувала дітей. Якщо ми подивимось, то ще в 20-му, 19-му столітті було дуже багато було багатодітних сімей. Ось. І жінка виконувала цю функцію. Але часи міняються. І сьогодні роль жінки в суспільстві вже не така однозначна. Жінка сьогодні працює, вона отримує освіту. І вона не тільки в сім'ї, вона все робить для того, щоб суспільство розвивалось. Вона сьогодні є військовою, вона сьогодні вже є вчителем, вона сьогодні є лікарем, вона сьогодні є
пілотом самоліту, вона може і має право цим, ким вона хоче бути, має право це визначити. І основна на сьогоднішній мета, щоб суспільство давало можливість не тільки право жінки, щоб вона знала, що вона має право, але й створювала можливості для того, щоб жінка реалізувала себе там, де б вона цього хотіла. Але функція матері народжувати дітей, вона залишається за жінкою, і нам треба в суспільстві, мабуть, подумати про те, щоб не було цього двойного навантаження, коли жінка залишається вихователькою своїх дітей, коли жінка залишається матір'ю, коли жінка залишається домогосподаркою. Бо сьогодні ми не в багатьох сім'ях побачимо, де є гувернантка або є економка, яка веде домашнє господарство. І тому жінка робить це, і крім того, вона йде на роботу, вона працює, вона виконавця якоїсь роботи, вона робить якусь кар'єру, якщо вона хоче реалізувати свої можливості в суспільстві. І таке двойне навантаження, воно повинно суспільством і оцінюватись відповідно. І тому я вважаю, що все ж таки ота роль тільки матері, дружини і домогосподарки – це дійсно той стереотип, який іноді дуже і дуже заважає нам для того, щоб все ж таки створювати більше широкі можливості для наших жінок. Бо щаслива родина, де щаслива жінка, так? Так, і жінка може бути щаслива тоді, коли вона реалізується не тільки в сімейному колі, а в нас дуже багато талановитих жінок, і ми про це ще поговоримо. Доброго дня, мене звуть Вікторія. На вашу думку, які історичні постаті жінок зробили значний внесок у розвиток історії суспільства? Дякую за запитання. Ви знаєте, я думаю, що всі ми, ще починаючи з шкільних часів, ми вивчали історію і бачили там дуже небагато жінок. І це теж питання, чи дійсно було так небагато жінок, які вносили значний вклад в розвиток історії. Але навіть ті жінки, яких ми бачимо в історії, це королева Єлізавета, це Великобританія, Англія, королівство. Це досить такий значний проміжок часу, коли вона керувала і коли вона об'єднувала Англію. Якщо ми подивимось на Австро-Венгрію, Марія Терезія – це теж була імператриця, яка довгий час керувала. І ви знаєте, керувала досить успішно такою країною, де багато було різних народів. Якщо ми подивимось на історію імперії російської, то Екатерина ІІ, це ви ж теж знаєте, досить така історична постать, значна, і яка правила в досить такий значний термін і досягла успіхів. Якщо ми подивимось на вікторіанський період в Англії, до сьогоднішнього дня вважається, що це був дуже успішний і спокійний період правління. І якщо ми подивимось сьогодні, то ми побачимо, що не тільки ті, хто мали право успадкувати оцю владу королі, королеви, але і демократичним таким образом обрані керівниці, вони досить успішно працювали в 20-му сторіччі. Давайте теж будемо вспоминати ту ж Маргарет Тетчер, яка в кризовий момент прийшла в Англію і досить вдало вивела Англію з такого складного становища. Різні відгуки про неї у англічан, але все ж таки всі кажуть про те, що вона досить успішно пройшла цей термін. І крім того, ми зараз бачимо уже ось у останні роки Ангела Меркель. Вона досить успішно керує і досить успішна керівниця Німеччини. Це одна з таких, четверта економіка по розвитку у світі. І це теж керівниця жінка. Так що, якщо ми бачимо в історії, то жінки досить успішні. І вони внесли значний вклад, але це тільки ті, кого ми бачимо на поверхні. Дуже багато жінок, які були такі, як княгиня Дашкова, яка очолювала Академію російську, і яка теж
внесла дуже великий вклад. Це були поетеси, які розвивали культуру Російської імперії. І це була досить велика така когорта жінок. Але, на жаль, не завжди ми бачимо і знаємо про цих жінок. І не завжди вони десь їх бачимо в тих сьогодні історіях, в тих шкільних посібниках, де б можна було відобразити дійсно вклад жінок в розвиток суспільства. Але навіть якщо ми не будемо дивитись на ось такі постаті, а подивимось тільки на те, що для того, щоб суспільство розвивалось, хтось повинен народжувати дітей, хтось повинен виховувати дітей, хтось повинен давати їм і передавати їм от ті цінності, які сьогодні сповідує суспільство. І виховання, ви всі добре розумієте, що виховання починається з перших місяців, коли народилась дитина, і вже до 5 років це вже дитина, яка щось в себе впитала, і яка може уже, ви знаєте, визначити, що таке добре і що таке погано. Ми навіть такі бачили вірші. І тому бачили, читали про що таке добре, що таке погано. Але цей дуже важливий період дитина знаходиться з матір'ю. І потім ті люди, молоді люди, які виросли, які починають прокладувати собі дороги в суспільстві, починають щось міняти в суспільстві, вони несуть в собі ті цінності, які заклала в них жінка, мати. І вони дуже багато досить відомих людей, вони потім в своїх споминах пишуть про те, що вони з повагою відносяться до матерів. І ви всі, якщо ви читали цікаві такі біографічні книги досить таких великих відомих людей, вони пишуть про те, як з повагою вони відносяться до матерів. І ми чуємо, що жінка була образована, що жінка зробила досить значний внесок в виховання і навіть в то, як спрямувати свою дитину. Тамара Миколаївна, ми відзначаємо в історії таких жінок, як королеви, прем'єр-міністри, президенти. А якось відзначаються жінки, які дали розвиток регіонам, містам. Якісь, може, приклади є статистики на прикладі Запоріжжя? Це саме ті жінки, які у тіні, так би мовити, сказати да, можна? Я дуже дякую вам за таке запитання. І дійсно, я б хотіла сказати, що якщо ми бачимо в історії такі значні постаті жінок, які внесли значний внесок, це вже з точки зору усіх поколінь, які проходять. Але ми давайте подивимось навіть на тих жінок, які були в 19-му, в 20-му році, які не були такими значними постатями, які були просто жінками. І я сьогодні хотіла б тільки назвати імена 3 жінок з різних кругів. Одна жінка – це Аврора Демідова. Хто знає її дівоче прізвище – Шернваль. Вона, коли помер її чоловік Демідови, а Демідови мали дуже великі підприємства на Уралі, і це була дуже, це мільйонери на той час були, з якими рахувались навіть імператори. І коли помер її чоловік, вона 4 роки була заміжня, помер, вона поїхала в Ніжній Тагіл, вона поїхала. 4 роки вона в Ніжньому Тагілі очолювала підприємства, очолювала. Вона вперше, вона попросила всі рахунки, вона вперше із Демідових, отого покоління, яке вже було дуже заможнє, яке вже виховувалось і жило поза межами, поза кордонами Російської імперії, вона перша подивилась на ті рахунки, вона перша зайшла в ті домівки, де живуть її робочі, ті люди, які працюють на підприємствах, вона перші відкрила пологові будинки, вона перше зробила, відкрила школи, вона відкрила багадільні, як туди називали оті будинки, де доглядали дітей-сиріт, де доглядали увічних людей, людей з інвалідністю. Ось, вона була посаджена і матір'ю і давала за свій кошт придане для дівчат, які були сирітами. І це була жінка, це була тендітна, дуже красива жінка, її пишались і про неї писали Пушкін, В'яземський. Але вона робила і прожила в Ніжньому Тагілі більше 6 років. Але вона зробила дуже багато, і потім, вже через 20 років, коли її був син, керував всіми цими рудниками, підприємствами, вони вспоминали Аврору,
І вони говорили про неї дуже добрі і дуже гарні слова. Якщо ми подивимося ще на таку постать в історії теж, це була Марія Темішева. Це була княгиня, але вона дуже багато зробила для розвитку культури. Врубель, Рєпін – це були ті, кого вона підтримувала. Вона створила ремісленні училища в Смоленській губернії. Вона зібрала дуже значний вклад, вона зробила музей і той ті експонати музейні, які вивезли в Париж, там прийшов весь Париж дивитись на те, що і як було зібрано на території Росії. Це були все те, що робили рукодільниці. Вона зробила для жінок, жінки могли працювати і продавати всі свої ці рукоділля. Вона зробила декілька магазинів, де вони продавали. Це була княгиня, яка могла б, ви знаєте, ну, займатися тим, що їздити по закордонам, займатися собою, спа-салони, як нинче кажуть, але вона дуже багато зробила. І ще б хотіла сказати за одну жінку, яку ми теж повинні сьогодні дякувати і вспоминати її. Це мати Дмитра Менділєєва, яка народила 17 дітей. 17, троє з них померли. І останній був Дмитрій Менділєєв. І він писав, що його мати надихнула на те, щоб він займався хімією. А чому вона це зробила? Тому що коли став сліпий батько, в нього було захворювання, брат матері, Марії, і він запропонував їй очолити стекольний скляний завод, який виробляв скло. І ось на цьому скляному заводі вона з його, мабуть, банкрута завода вивела на те, що він став досить таким бізнес-проектом успішним. І більш того, вона підвищила заробітну платню для своїх працівників і відкрила школу для їх дітей. І я б ще хотіла сказати, що та ж Аврора Демідова вперше запропонувала вперше вони зробили пенсії для тих людей, робітників, які отримали увіччя на виробництві і або загинули пенсії для їх сімей. Це були жінки, це були постаті, це був їх внесок. І якщо Аврора Дюдеван була дворянкою, там була жінка теж дворянка, то мати Менділєєва була з купеческої сім'ї. І купці – це теж жінок виховували для того, щоб вони були в сім'ї, щоб вони були матерями. І 17 дітей народити – це теж, ви ж розумієте, що це була дійсно у нас такі жінки, зараз їм присвоюють почесне звання жінка матері, мати-героїня. Так що в історії є дуже цікаві постаті. Доброго дня, Карина. Як ми сьогодні вже говорили, раніше роль жінки була чітко окреслена межами сім'ї. Але і в той час були ті жінки, які могли і досягали успіхів у інших сферах. Можливо, є історії тих, хто вас по-справжньому вразив, і ви б розказали нам про це детальніше. Дякую. Дякую, я дуже дякую вам. Ви знаєте, я б хотіла сказати, по-перше, що мене дуже вражають завжди ті жінки, які йдуть попереду і які ламають ті стереотипи, які складаються в нашому суспільстві. Давайте подивимося на наших запоріжанок. Поліна, якщо ми подивимось, Поліна Осіпенко. У нас є село Осіпенко. На честь цієї жінки було названо село, в якому вона народилась, в якому вона виросла. І це постать, ви знаєте, в 30-ті роки вона була відома у всьому світі. Марія Грізодубова, Поліна Осипенко – це жінки, які стали першими льотчицями, вони літали, вони, ви знаєте, під час війни вони воювали на рівні з чоловіками. Давайте подивимось ще на таких жінок, тендітних жінок, які, як тільки у нас почалась Друга світова війна, вони пішли на фронт. Валерія Гнаровська сьогодні теж одно з сіл, яке недалеко від Запоріжжя, назване її ім'ям. Санінструктор. Вона загинула, вона отримала звання Героя Радянського Союзу. І ви знаєте, це ті постаті жінок, які сьогодні ми якось потрошку починаємо забувати. Це було в радянські часи. Але що б це не було, які б це часи не були, чи часи Російської імперії, коли Україна була часткою цієї імперії, чи часи радянські, чи нині
нинішні часи. Ви знаєте, нам треба пам'ятати про цих жінок. І більш того, нам треба відзначати таких жінок. І відзначати для того, щоб пам'ятали і наші нащадки. І у нас є таке дуже цікаве і дуже, ви знаєте, почесне звання. Почесний громадянин міста, селища. І якщо на честь цих знатних, видатних жінок назвали селище, село, то почесні громадяни – це теж дуже-дуже почесне звання. Воно було ще за часів Російської імперії, якщо міська рада або муніципалітет визначав якусь особу, яка внесла значний вклад в розвиток свого міста, яка була таким дуже, знаєте, громадянином, який дбав про город, який дбав про суспільство, то його визначали як почесного громадянина. І ця традиція, вона і перейшла і в радянські часи. Але я вам сьогодні хочу показати ось такий невеличкий зріз інформації, який ми отримали. Якщо ми подивимось почесних громадян, то ті почесні громадяни, які у нас сьогодні є в Запоріжжі, серед 73 почесних громадян міста Запоріжжя тільки 7 жінок. 7. Ось зараз ми з вами кажемо про вклад в розвиток суспільства. Жінки – це хто? Лікарі. Жінки – це хто? Вчителі. Жінки працюють в культурі. Жінки працюють в різних установах. Вони сьогодні працюють в міліції, в поліції, сьогодні в МЧС. Дуже багато жінок. Але коли ми визначаємо почесних громадян, то у нас чомусь виходять тільки чоловіки. Якщо ми подивимось на почесних громадян, таких як почесні громадяни обласні, то у нас із 17 тільки одна жінка. Якщо ми подивимось на такі міста обласного значення, великі наші міста, Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, із 12 – 2-3 жінки, 9 – ні одної жінки. І тільки місто Дніпрорудне, я навіть взяла таку інформацію, із 15 осіб недалеко від нас теж міста, але вони визначили 5 жінок. Із 15 осіб 5 жінок – це почесні громадяни міста Дніпрорудного. І це дуже важливо, щоб ми ось таких постатей не забували, щоб була якась книга, щоб ми десь заходили і в міськвиконкомі. Була така стела, на якій би оці почесні громадяни були, знаєте, так вибиті, щоб ми там бачили серед них і 50% жінок. Бо сьогодні, якщо ми подивимось про вклад в суспільний продукт, про вклад в те, що ми робимо, то 54% жінок, які сьогодні працюють, і 46% чоловіків, ми якось повинні так і робити, щоб 50 на 50 були відзначені і жінки, і чоловіки. А я вважаю, що у нас дуже багато жінок, яких можна визначити, відзначити цим званням почесна громадянка. І я знаю, що на сьогоднішній день, вже коли ми заговорили, і завдяки Аліксу телепередачам у нас за останні 3 роки збільшилась кількість жінок почесних громадян міста Запоріжжя. Та ж Любов Черепаха – це після того, як ми заговорили про те, що там дуже і дуже мало жінок. І ми дуже вдячні тим громадським організаціям, тим засобам масової інформації, які сьогодні допомагають нам просувати таких видатних жінок на те, щоб їм присвоювали звання почесних громадян. Бо є грамоти обласні, міські, є нагороди орден княгині Ольги і так далі. Але все ж таки, коли почесним громадянином є жінка, яка проживає в цьому місці, яку визначили, відзначили. Це, я так думаю, що це дуже приємно і для сім'ї, і для тих жінок, які сьогодні працюють на суспільство, які сьогодні працюють і є дуже великими фахівцями в своїй професії. Доброго дня, мене звати Катерина. У мене вам таке запитання. Як ви вважаєте, чи в незалежній Україні рівні права і можливості між жінками та чоловіками, воно взагалі є, чи воно не здобулося? І як гендерна рівність вважається здобутком суспільства? Чи в неї є ще недоліки?
Я дуже дякую за таке запитання, бо, ви знаєте, мене завжди цікавив цей період незалежності нашої України з точки зору гендерної рівності. Бо починаючи з 90-х років, міжнародна така, знаєте, громадськість активна, вона почала просувати ідею рівності жінок і чоловіків. І тільки сьогодні ми зустрічалися з одною з наших колежанок, яка працює в такому проєкті, структурному підрозділі Організації Об'єднаних Націй, і вона сказала, що, ви знаєте, іноді проводиш бесіду з чиновниками досить високого рангу і відчуваєш, що гендерна рівність для них дуже і дуже таке слабке поняття. Вони не розуміють, що це таке, вони рахують до сьогоднішнього дня, що жінка повинна бути красива, гарна, і ми повинні їй діфірамби проголошувати тільки завдяки тому, що вона красива, гарна і що вона жінка. І все. Але ж коли все ж таки ми сьогодні говоримо про ті досягнення, чи досягли ми гендерної рівності, то треба сказати про ті закони, які на виконання міжнародних документів, а ці міжнародні документи, прийнято дуже багато міжнародних документів, які все ж таки закликають держави-учасниці ООН додержуватись гендерної рівності як прав людини. Бо гендерна рівність – це є складовою прав людини. Сьогодні у нас дуже така незрозуміла ситуація в Україні, коли Міністерство соціальної політики є основним міністерством, який впроваджує гендерну політику. І гендерна політика таким чином звужується до захисту жінок, профілактики сімейного насильства, захисту прав жінок, боротьба з дискримінацією, боротьба з торгівлею жінками і так далі. Але це дуже важлива частина гендерної рівності. Це дуже важлива. Це така, знаєте, гостра тематична. Але не тільки в цьому ж гендерна рівність є. Гендерна рівність є і в тому, щоб жінка не дискримінувалась, якщо вона просувається по кар'єрним сходинкам. Якщо ми подивимось на ситуацію в нашій країні, то закони у нас є. Закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Він діє з 2005 року. Але якщо ми подивимось на призначення губернаторів, то тільки десь одна або дві жінки іноді виникають на цих посадах. А все останнє – це чоловіки. А це державна політика. І якщо держава записала в законі про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків і взяла зобов'язання, що часткою державної політики буде гендерна рівність, і тому нам треба думати про те, як підбирати кадри для того, щоб не було так, що якщо ми подивимось за кордоном, то там губернатори, керівники регіональних органів влади десь 50-50, і жінки, і чоловіки, це і Польща, це і Данія, і Швеція, і Норвегія, і Фінляндія, і так далі. Якщо ми повернулись до України, то побачили одну жінку, а то й ні одною, на рівні регіональному. А регіональний рівень – це показник державної політики. Дуже добре, що сьогодні завдяки вкладу міжнародних організацій, завдяки тим законам, які приймаються, завдяки роботі дуже багатьох міжнародних організацій, таких як Національний демократичний інститут, програма ООН «Жінки», яка сьогодні працює, Український жіночий фонд і інші, сьогодні в Україні громадянське суспільство починає про це говорити і дуже активно працювати в цьому напрямку. На жаль, держава на сьогоднішній день не у всіх галузях вона все ж таки впроваджує гендерну рівність так, як це було б ефективно. Десь це проходить досить активно, а десь це, ви знаєте, так суто формально. І дуже б хотілося б, щоб ми все ж таки, як громадянське суспільство, сприяли тому, щоб гендерна рівність була сьогодні візитною карточкою. І хотіла б сказати про те, що більшість тому нам треба думати про чоловіків. Сьогодні та ситуація, яка з 2005 по 2020 рік склалась у державі, коли чоловіки живуть на 10 років менше, ніж жінки. Термін життя чоловіків 66 років, жінок 76. Це найменший термін у Європі. І тому ми ж дивимося на ту політику, яка сьогодні сформувала досить жорстке суспільство, яке не береже навіть чоловіків сьогодні. Хоча вони і сильні сьогодні, але навантаження і психологічне, і фізичне на чоловіків, і гендерна рівність – це не тільки просування жінок, але це просування жінок на рівні, де приймаються рішення. А навіщо це треба робити? Я приводила приклади про Аврору Демідову, я приводила приклад про Марію Тенішеву. Це ті жінки, які мали кошти, які мали владу, які починали працювати над соціальними проєктами, які допомагали і жінкам, і чоловікам. Доброго дня, мене звати Анастасія.
З вашої точки зору, чи є сенс сьогодні в Україні відзначати Міжнародний жіночий день 8 березня? Чи, можливо, в умовах розвитку сучасного суспільства це вже є не настільки актуальним, адже в Конституції України чітко вказано, що чоловіки та жінки мають однакові права? Дякую. Чоловічий Дякую. День ми також відзначаємо, так? Да, чоловічий Загін. День також можна відзначати. Є Міжнародний день чоловіків, він в листопаді місяці. Але б я хотіла сказати, що це дуже важливе запитання, бо вже декілька років йшла мова про те, що 8 марта не треба відзначати, що його треба відмінити. І навіть так. були такі намагання відмінити 8 марта. Чоловіки зі свого боку були проти, бо вони звикли, знаєте так, святкувати це свято. Вони звикли до того, що вони жінок починають поздоровляти з цим праздником, вони починають вспоминати, що жінка – мати, що жінка – дружина, що жінка – добра виконавиця і так далі. Але ви знаєте, якщо ми подивимось на те, що на самому початку, коли жінки запроваджували цей Міжнародний жіночий день, мова йшла про захист прав жінок. І ми іноді оцінюємо, давайте подивимось, там на початку 90-х, на початку 900-х років, коли починалась ця боротьба за те, що був Міжнародний жіночий день, щоб були рівні права у жінок і чоловіків, вони боролись за що? Вони боролись за право голосувати, обирати і бути обраними. Це раз. Друге, вони боролись за рівні права, щоб за рівну роботу платили рівну зарплатню, як жінкам, так і чоловікам. А тепер давайте подивимось на статистику в Україні. А чи досягли ми вже цього, раді чого ось тоді, на початку 900-х років, все ж таки започаткували цей Міжнародний день? На сьогоднішній день, як ви бачите, давайте подивимось, якщо жінка має право обирати, так, вона має право обирати. А давайте подивимось, чи може вона бути обрана. Сьогодні за майже 30 років у нас в Україні не було жодної жінки-президента. Перше. Дуже мало було жінок, які очолювали міністерства. Якщо ми подивимось на жінок, які були в Верховній Раді, то від 4,5% в 90-му році до 20% зараз, це вже, знаєте, такий шлях, але ж 30 років. Ви подивіться, якими невеличкими темпами ми йдемо до того, щоб паритетне представництво було, як в Швеції, в Норвегії, так, як сьогодні запроваджує міжнародна спільнота. І які досягнення сьогодні мають такі країни, які все ж таки в себе домоглись того, щоб рівні права і можливості були такими основними. І тому я б хотіла сказати, що актуальність Міжнародного дня, вона визначається тим, що на сьогоднішній день ми ще не маємо рівних можливостей. Так, права у нас рівні. В Конституції прописані, в закони про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Але якщо ми подивимось статистику, перед цим я називала вам почесні громадяни. Як суспільство сприймає жінку? Чи суспільство віддає, скажімо, свою таку повагу і показує, що жінка на такому ж рівні, як і чоловіки, оцінюється її вклад? Ми не бачимо. Ми сьогодні не бачимо серед губернаторів, ми сьогодні не бачимо серед виборних посад керівників обласних міст, обласного значення. Це крупні, такі великі, потужні мегаполіси. І сьогодні жінки немає ні одної, щоб вона була мером таких мегаполісів. Є невеличка кількість жінок, які очолюють невеликі міста. Дуже багато жінок очолюють сільські, селищні і навіть ОТГ. Але коли починають сільські і селищні за критеріями, коли ми подивились 2015 рік, 60% жінок-депутаток і десь біля 40 керівниць сільських і селищних рад. Проходить укрупнення, це вже більш крупні такі, уже залишається 40% жінок-депутаток і залишається 19-20% керівниць цих об'єднаних територіальних громад. Як тільки збільшуються ресурси, зменшується кількість жінок, які очолюють ці громади, які розпоряджаються такими ресурсами. І це теж показує, що на сьогоднішній день, якщо в Україні є права рівні, то можливості у жінок далеко не рівні. І для створення таких можливостей і треба розробляти механізми
І треба ось проводити такі передачі, роз'яснення для того, щоб все ж таки жінки в більшості своїй були залучені на ті рівні, де приймаються рішення. А рішення приймаються в перших кабінетах і в сесійних залах, там, де є депутати. Сьогодні Запорізька область 17% жінок-депутаток в сесійній залі. І ці 17% не дуже будуть впливати на прийняття рішення, коли будуть розподіляти ресурси. Чи віддати на оті пенсії, які запроваджували ще в 19 столітті жінки, чи все ж таки віддати там на тендери і асфальти, як сьогодні теж сказала одна з таких активісток громадянських. Вона каже, їх цікавить, на жаль, дуже цікаві тендери і ремонти доріг. Доброго дня, мене звати Анастасія. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи справедливо оцінюють внесок жінок в розвиток суспільства та нашої держави? Дякую. Дякую за запитання. Дуже, дуже хороше таке філософське таке питання. Я б хотіла сказати про те, що, ви знаєте, на жаль, не завжди суспільство сьогодні оцінює ту роботу, яку робить жінка. І на початку я сказала, що дуже велика робота у жінки і навантаження на в сімейному колі. Але це дуже важлива робота, дуже важлива. І давайте подивимось, якщо була заможня родина, то жінка мала гувернантку, жінка мала економку, і жінка займалась там проблемами виховання своїх дітей, але там ще були люди, які їй допомагали. Сьогодні жінка повар, сьогодні прибиральниця, гувернантка, сьогодні хто там ще у нас жінка, і вона ще і працівниця у себе на роботі, і роботу вона виконує. І тому жінка завжди, вона, ви знаєте, перенавантажена цим, і вона не може стільки часу виділяти на громадську, політичну роботу, як виділяють чоловіки. І тому сьогодні в суспільстві потрібно створювати такі механізми, які все ж таки дадуть змогу жінці реалізуватись. І треба казати про те, що зараз кажуть у розвинених країнах, таких як Німеччина, треба враховувати отой неоплачувану працю, оту неоплачувану працю, яку виконує жінка в межах і в колі своєї сім'ї. І от тоді ми будемо досить об'єктивно визначати все ж таки навантаженість жінок і той внесок, яка воно вносить як в розвиток своєї сім'ї, так безумовно, як ячейки такої нашої суспільства, так і в розвиток суспільства, як професійний вклад, так і вклад, який вона робить в своїй сім'ї. Доброго дня, мене звати Оксана. В мене до вас таке питання. Які шляхи ви бачите до подолання цієї гендерної проблеми і урівноваження можливостей між чоловіками та жінками в наш час? Ви зі своєю групою так над цим працюєте, постійно удосконалюєте, намагаєтесь донести цю інформацію. Дуже дякую. Так, дійсно, бо сьогодні, ви знаєте, по-перше, я б хотіла сказати про об'єднання зусиль жінок. І сьогодні активні жінки, як в громадськості, так і в депутатському корпусі, ті, хто є депутатками, вони сьогодні об'єднуватись можуть. І на сьогоднішній день Запорізька область перша в Україні, яка почала створювати такі міжфракційні групи на рівні сільських, селищних, районних, обласних рад. І ці такі, знаєте, потужні фракції, вони починають працювати на те, щоб просувати оці ідеї гендерної рівності в своїх громадах, в своєму суспільстві. Вони ближче до людей. Якщо ми подивимось на ту міжфракційну групу, яка працює, яка працювала у попередньому парламенті, яка сьогодні працює в Верховній Раді, близько 90 депутатів, і жінки, і чоловіки, які долучились до неї, вони починають просувати ці ідеї і ці цінності, які сьогодні сповідують в нашій країні, які сьогодні сповідують і жінки, і чоловіки. А це цінності рівних і справедливих умов, як для жінки, так і для чоловіка. І тому сьогодні на рівні державної політики, на рівні суспільства громадянського повинна бути долучена і місцева влада. На жаль, на сьогоднішній день, згідно до законодавства України, місцева влада, їй тільки рекомендовано займатися цими проблемами. І місцева рада має дуже великі проблеми, пов'язані з комунальним господарством, з соціальним становищем людей. Вона не завжди доходить до цих тем. І ось на сьогодні ми маємо можливість через такі передачі, через роботу у цих міжфракційних депутатських груп, які завдяки проєкту з Національним демократичним інститутом протягом 4 років відпрацювали дуже ефективно в громадах. І ми можемо назвати такі міжфракційні групи, як Вільнянська міжфракційна група, яка дуже ефективно працює з мером міста
Мусієнка Наталії Олександрівни, це Степногірська міжфракційна така група, яка працює в дуже такої ефективної співпраці, йде з селищним головою Іриною Анатоліївною Кондратюк. Це така міжфракційна група, активна жіноча група, яка працює в селі Балки, і там Радченко Марія Іванівна очолює цю селищну раду. Зачепила Світлана Іванівна, яка очолює Білінківську об'єднану територіальну громаду, і там теж працює міжфракційна група. Це ті, хто сьогодні мають дуже великі досягнення. Вони створили гендерні портрети, вони сьогодні працюють з гендерно орієнтованим бюджетуванням і іноді роблять набагато більше, ніж ті великі міста, які сьогодні не долучились до виконання, які сьогодні тільки-тільки починають використовувати ті гендерні механізми, які все ж таки створять в нашому суспільстві більш рівні і справедливі умови. Тому я вважаю, що об'єднання зусиль, державна політика, суспільство, місцеве самоврядування, ми обов'язково досягнемо тих цілей і завдань, які сьогодні ставляться. А цілі і завдання – це одні – розвиток, прогресивний розвиток нашого суспільства, демократичний розвиток нашого суспільства і економічний розвиток. І економічний розвиток 4% національного валового національного продукту ми недоотримуємо тільки для тому, що на сьогодні в нас немає гендерної рівності і не залучена ота жіноча на сьогоднішній день сила знання, практицизм і вміння, які не змогла держава все-таки реалізувати шляхом гендерної політики. Дякую, Тамара Миколаївна, за змістовну розмову, за цікаву розмову. Хочеться наголосити, що жінки мають величезний потенціал, величезний ресурс. І хочеться знайти разом з чоловіками ось цей єдиний механізм, який би допоміг розвиватися і жінкам, і чоловікам, і створювати дійсно демократичну, щасливу країну. Дякую глядачам у студії. До зустрічі у новому випуску програми «Антиномія».